Яскраві емоції та незабутня атмосфера козацького духу. На Березнівщині минула неділя ознаменувалася святковою подією. Тут вкотре відбувся чемпіонат з вільного козацького бою та правилами бойового гопака. Змагання проводились за ініціативи Міжнародної федерації бойового гопака та за підтримки Березнівської райдержадміністрації, управління освіти, молоді та спорту Березнівської РДА. Ми раді тим, що саме в нас в районі культивується такий напрямок, як бойовий гопак, і вже поспіль черговий раз ми проводимо чемпіонат України з бойового гопака саме в Березному, тому я гадаю, що і надалі ми будемо прикладати всіх зусиль, щоб саме високого рівня змагання проходили саме в нас на Березні. Чемпіонат посів провідне місце серед спортивних напрямків діяльності місцевої молоді Надслучанського Полісся. Це потужний молодіжний рух, як в державі, так і поза її межами, де проживають наші земляки. Тож радість від проведення такого дійства саме на Березнівщині не приховує і Віталій Лашта, голова Березнівської районної ради. Березнівський район показав, що дійсно у нас є відповідна база, є відповідні можливості, ресурси для того, щоб проводити змагання такого рівня. Для району це дасть перше те, щоб черговий раз місто, невеличке містечко наше Березне прославиться на всю Україну, що дійсно приймає змагання такого рівня. А для дітей це дасть те, що вони будуть довести здоровий спосіб життя, розвиватися фізично, підтримувати ті добрі традиції, які склалися в Березнівському районі щодо розвитку фізичної культури і спорту. Щоб показати свою бойову майстерність, до Березнівського спортивного комплексу «Колос» з'їхалися учасники зі всієї України. Адже бойовий гопак виходить нині за межі звичайних уявлень про вид спорту чи бойове мистецтво. Різних міст, різних регіонів, але зустрічаються як побратими, от, і десь, можливо, навіть допомагають один одному досконально. Хоча ви бачите, що тут представлені різні школи, але от дружби є. Ось так, разом із відродженням національних традицій та пропагуванням здорового способу життя, чемпіонат з вільного козацького бою за правилами бойового гопака об'єднав усіх його учасників. А ще подарував безліч непересічних емоцій кожному глядачеві.